12 листопада їй би виповнилося 77 років. Людмила Марківна-Гурченко для Харкова, своєї батьківщини, назавжди залишатиметься почесним громадянином міста. І зіркою, яка жила за межами України, але так само пилко любила свою малу вітчизну. Найлюбіший город для Люсі, найлюбіший, номер один – Харків. До дня народження артистки, співачки, а для чисельних харківських знайомих – виключно позитивної яскравої людини – у Харкові відкрили меморіальну дошку. Вона так произносила слово «Харків». Я не слышал, чтобы кто-то еще так, с такой любовью, с таким восторгом произносил город Харьков. Я бывал дома у нее в Москве, она бывала здесь, мы с ней встречались на творческих вечерах. Мы постоянно общались, 15 лет дружили. И я горжусь тем, что я дружил и общался с ней. За мить після відкриття дошки біля неї вже повно квітів. Виконати прохання Людмили Гурченко, не забувати її, прийшли учні гімназії, де вчилась артистка, чисельні шанувальники творчості і знайомі, для яких постать Гурченко навіть за рік після прощання з пам'яті не пішла. Голова Ради почесних громадян Харкова Михайло Пилипчук пам'ятає останній її візит до Харкова. Спочатку будинок, де жила під час війни, потім школа за рогом від дому і театр, де народилась мрія бути артисткою. Вышли со школы, зашли в театр Шевченко, зашли в зал, она показала ряд, пятый ряд, где она пряталась в этом ряду и наблюдала за репетицией Натальи Ужвий, Олеся Сердюка. Вышли, это была суббота. Скульптор Олександр Рідний перед тим, як взятися за роботу над дошкою, переглянув улюблені фільми, де грала Гурченко. Хотів повернути її Харкову такою, як в одному з її найвідоміших фільмів «Вокзал для двох». За щастя було прикоснутися, звісно, до такої лічності. Чоловік Людмили Гурченко Сергій Сенін подякував Харкові за відкриття дошки і особливо за місце, обране для неї. Пройде 10 років, 100, 500. Коли-небудь, як ця дівчинка, может, мальчишка, неважно, девчонка подбежит вот к этой доске. Подумает, а что это? А как это? Почему школа с большой буквы? Потому что школа – это то, что сделало ее главное. Сделало ее основание, ее понимание смысла жизни, понимание Родины. Анна Черненко, Ігор Мельник, «Вісті».